мой дорогой друг, я говорю тебе сейчас, сегодня день твоего спасения. Ты должен прийти к кресту. Иисус Христос умер за тебя на кресте. У Него есть власть очистить тебя от всех твоих грехов, и ты будешь совершенно свободен. Иди к Иисусу сейчас. Зараз закінчиться це зібрання через 10 хвилин, але, можливо, вічність постукається. Де будеш вічність проводити? В аду чи з Ісусом? Ісус, ми каємося і обіцяємо віднині служити тобі. Ми потребуємо прощення від Ісуса. Ми просимо Духа Святого, щоб Він прийшов на допомогу. Сьогодні Господь хоче простити тебе. Сынок, дочка, бегом, бегом до Иисуса! Как ценно, когда все в небесах! Как ценно, когда все получили небо! Как ценно, когда все начнут петь новые песни, аллилуйя! Пусть эти поднятые руки, эти наши пальцы свидетельствуют о том, что мы оригинал, что мы творение Бога! Майте страх Божий, через страх Божий прийде благословение на украинские поля, на украинские дома, на украинский народ! Нам треба покаятися за минулі часи. Перша проповідь Івана, там біля Йордану покаятися. Перша проповідь Спасителя, покайтеся. Перша проповідь апостола, покайтеся. І сьогодні мій голос, Україна, для того, щоб встати, нам треба на коліна стати. Давайте ми покаємося за все зло, за всі біди, за всі гріхи, за всі мінуси, за невір'я і зневір'я. Нехай би Бог дав віру в Україні, щоб спасалися люди, щоб зцілялися від недухів, тому що ми проповідуємо Ісуса, який прощає, Ісуса, який звільнює, Ісуса, який зціляє. Він є Альфа і Омега, Він є перший і останній, Він початок і кінець. Сьогодні день примирення. Сьогодні день прощення. Сьогодні день покаяння. А завтра буде не твій день. Пройдіть, будь ласка, швидше. Быстрее, кам, быстрее. Идем к Иисусу, вас Иисус зовет. Мы не зовем вас к пастору, мы не зовем вас к евангелисту. Мы не зовем вас к церкви, мы зовем вас к Иисусу. Исцелю от Духа Моего! Аллилуйя, бенцу Диос. Рад приветствовать вас на телеканале «Импакт». Спасибо, что вы с нами на влиянии. Славик Крачук, мой друг, у меня в эфире. Славик, приветствую. Слава Богу. То, что зрители только что видели, это небольшой, так сказать, экскурс в то, что, чем ты занимаешься, в твое служение, в твою работу, в ту большую миссию, которую ты выполняешь уже десятилетиями. Об этом мы будем сегодня говорить. Поэтому, друзья, удобно устраивайтесь. Прекрасный гость у нас в эфире, мой хороший друг, служитель Божий, евангелист. Ну, поехали, Славик. Перше всього хочу подякувати всім телеглядачам, які дивляться Impact TV. Слава Господу за те, що Господь розположив серце брата Юрія. 20 років назад. Багато років тому назад розпочати ці телепередачі, пам'ятаю, які в Україні розпочинали, і скільки багато впливу мають ці передачі, і свідоцтв, і скільки людей побували на інтерв'ю.
Сьогодні молодь дуже багато часу проводить з інтернетом, а то появився гарний шанс людям дивитися телепередачі, і особливо також наші програми «Жатва», багато-багато років ми разом з вами. Thank you very, very much. Так що поздравляємо. Вже 20 років, напевно, 20 дебют. Ми будемо праздновати в наступному році 20 років. Славик, я в свою чергу виражу благодарність, тому що з перших днів нашого служення ти рядом стояв. Ти підтримував, ти молився, фінансово підтримував. Тому огромне спасибо від імені всіх наших зрителей. Тому що без участия в служенні таких, як ти, служителей, ти один із самих перших, який, я пам'ятаю твою підтримку і супорт, який ти завжди стояв. Якщо з іншої сторони були противоположні мнення, які помінялися через 20 років, так ти з перших днів розумів, що це служення, велике служення во ім'я Бога. Тому спасибо, Славик, тобі. Ну, я пам'ятаю, як ми і ще до Горбачовської перебудови забрали місіонерів із України, Білорусі і поїхали в Тувінську республіку для того, щоб там проповідувати. Багато людей прийшло до Бога. І пізніше, коли вже прийшла воля в Україні, у нас, пам'ятаю, була перша євангелізація на 20 тисяч людей. Ніколи не забуду, коли я прийшов до мера міста і дав йому заявку. Нам треба стадіон. А мер Іван каже, ти що, стадіон? Та, можливо, у вас там 200-300 людей прийде. Дайте нам стадіон. Угу. Так, візьміть парк, в парку будете проповідувати. Але я добився стадіона. Ми будували намет, і перша євангелізація було 20 тисяч людей. Більше, як, напевно, 500 людей прийшло до Господа. Це був шок для всіх. І почалися євангелізації. Ми в той час, коли прийшла воля для проповіді Євангелія в Україні, мали по 300-400 євангелізацій в рік. І я пам'ятаю, що одного разу проповідували по 5 разів в день. Стільки багато людей йшло до Бога, і вони слухали Євангелію. Ну, ніколи не забуду одну євангелізацію, коли ми проводили на відкритому повітрі, така була велика платформа, можливо, більше тисячі людей. І, може, більше як 100 людей з піднятими руками прийшли допереду і говорять, ми хочемо прийняти спасіння, ми хочемо покаятися. І тоді на платформу, а я був ведучим, і проповідували, служили разом. Наша група «Авен'єзер», «Маранафа», «Білі крила» були в той час в місті Добрий Самарянин. І директор школи каже, взяв мікрофон, в нас тут в селі немає ніякої церкви, ні православної, ні католицької, ні євангельської. Ну а як ми будемо вивчати Слово Боже? Хто прийде до нас проповідувати? І я йому сказав, ну давайте прийдемо до вас, до якогось додому. І він каже, до мене додому приходьте, в понеділок, на слідуючий день. На 7-му годину об'явив людям. А в мене вибило, я забув, що ми вже в понеділок в другому селі проповідуємо. Угу. І коли я почув, що в нього в будинку більше як 150 людей так напакувалися, угу, тако рядом стояли, 2 години дивилися на двері, де ж ці проповідники, хто буде навчати? І ніхто не появився. Угу. Це так торкнулося мого серця. І що ми зробили? Відкрили біблійну школу, почали навчати студентів і відкривати нові церкви. Починаючи з тих років, до сьогодні Господь допоміг відкрити 650 нових церков. З Божою допомогою побудували 222 молитовні будинки в Україні, в Білорусі, не рахуючи Азія, Сибір, Росія і інші місця. Були дуже недорогі молитовні будинки. 10-15 тисяч могли будувати. І американці допомагали, вони їздили, дивилися, працювали. І дякуючи Господу, ми мали великий вплив і велику працю Євангелія. А за цей час Бог допоміг мені навідати 102 країни світу, світу в моєму житті. Так що, Славик, рухаємося. Мені з України, і не один пастор говорив, коли какой-то разговор завязывался относительно строительства церквей. Я задавал вопросы и в Киеве, и в Ровно задавал, и, по-моему, в Днепропетровске говорил, каким образом вы построили церковь и прочее. Очень многие из них, они показывали пальцем на тебя. Лично мне говорили, благодаря Славику, говорит, который очень много помог. Подключил там свои ресурсы, американцев подключил, и мы сумели построить эти церкви. Поэтому я свидетель того, что люди, пастыря, благодарят тебе. Это если бы ты сам о себе говорил, это один вопрос. Но когда о тебе говорят,
в позитив о том, что действительно Бог использовал тебя, это другой вопрос. И знаю, что этот последний год, так сказать, он не был исключением. Несмотря на войны, несмотря на пандемии перед этим, то есть это 5 континентов ты посетил, или 6? Ну, під час пандемії Господь допоміг побудувати 22 молитовні будинки в Україні. Американці і пастора, і бізнесмени, вони були відкриті для того, щоб допомагати Україні. Було відкрито 28 сирітських будинків для дітей-сиріт, де було більше як 1000 дітей-сиріт. Але ніде немає нашого імені, ніде ми не приписуємо собі ніякого, ні одного процента слави, тому що вся 100% слава належить тільки Господу. І ми працюємо для Господа, щоб Його ім'я прославилося, щоб люди спасалися, читали Біблію. І зараз друкуємо ми Біблії, роздаємо людям. Люди дуже велику спрагу мають. Я в Україні бував декілька разів і цього року, і минулого року. То було дуже холодно в лютому, сніг, мороз. Але 1,5 години по 800 людей стояли в черзі, щоб попасти в будинок культури для того, щоб слухати Слово Боже. І пастор каже, уже цей будинок повний, ми відкриваємо сусідній зал, ставимо скрін, щоб можна було дивитися через телебачення зібрання. Більше як 100 людей прийшло до Бога на одному зібранні. Люди шукають Бога, як ніколи. Славік, ти бачиш, що відбувається в Україні, в частності, воно повлияло на те, що люди більш відкрито почали относиться к Евангелию, более принимать Христа в свое сердце, или есть некий уже тормоз от последних месяцев? Я скажу, коли подорожував по різних країнах, бо в Південній Америці, і не один раз проповідую в Бразилії, і в Африці, і на просторах Індійського океану. Не один раз прийшлося бувати і в Індонезії, і в Сінгапурі, і в Малайзії, і в Австралії, і в різних країнах. І я дивлюся, як останнім часом молодь просто тягнеться до Бога. Вони втомилися від гаджетів, інстаграмів, фейсбуків, від телекомунікацій, тому що фейки не дають для душі. І люди тягнуться до Бога. Так само і в Україні. Я думаю, що сьогодні є час. Я недавно був в Середній Азії, як люди йдуть до Бога, особливо молоде покоління. Вони шукають спасіння, вони шукають відповіді, бо дуже-дуже багато зараз є проблем, особливо і в сім'ях, і в молодому поколінні. І дивляться такі програми, після яких вночі сфачуються діти, кричать, біжать до батьків своїх і кажуть, за нами ганяються, тому що вони дивляться інтернет-ресурси, які не дають збудови для душі. Уже в Америці 31 штат подали в суд на деякі програми, які просто збивають з толку морального, духовного, емоційного молоде покоління. І це є катастрофа для молоді, особливо в Америці, тому що ми турбуємося, переживаємо, молимося за Америку. Америка дала благословіння для багатьох країн світу і місіонерів для України. Америка є благословена держава. Але вона №3 країна в світі, яка не євангелізована. Я підтримую дуже багато і Баптистські союзи, П'ятдесятницькі союзи, Асамблеї Божі, Чочовгат, різні союзи, вони посилають місіонерів за кордон. Непогано, якщо в них є такі видіння, фінанси, можливість, немає проблеми. Але одна проблема є, що ми забули homeland. America need revival. Ми забули місце, де ми живемо, ми забули проповідувати тут. Ми думаємо, автоматично, там є радіо, телебачення. Люди хочуть почути про Господа. Нам треба говорити, свідкувати. І тому от в Діянні написано, коли вони зійшлися разом, то вони запитувалися Христа. Господі, не в сіє ли время ти встановлюєш царство Ізраїлю? А він сказав до них, не ваше тіло знать времена или сроки, которые отец положив в своїй власті. Но ви приміть силу, коли сидять на вас Дух Святой, і будьте мені свідетелями. Деякі кажуть, ми запрошуємо, ми хочемо, щоб вони прийшли, щоб вони поспілкувалися, щоб вони церкву навідували. Але в них немає спраги. Моя відповідь така, дайте людям солі. Після солі їм захочеться пити. Якщо мало 1 паунд, удвойте порцію, дайте 2 паунти. Після 2 паунтів солі людям хочеться пити. Ми повинні бути солью для того, щоб осолити це суспільство. І сьогодні моя меседж до американських церков і до наших слов'янських церков. В Америці ми багато що загубили. Дивлячись на період 30 років еміграції,
Багато що було на початку добре зробленого, а на сьогоднішній день багато що пішло на спад. І слов'янським церквам, і лідерам, і молоді треба багато чому підтягнутися зараз. Всі шукають нову модель, нову можливість, як рухатися. Ага, в того є прогрес, в того є успіх. Давай візьмемо цю модель, давай будемо так зашкалювати. І так, захвачують як не ту, то ту обочину. Я на днях із своєю Наташею читали Біблію. І просто як прочитав, коли апостол Петро зайшов і побачив, що там всі плачуть. Чому? Єней помер. Він їх висилає всіх, підходить до нього і каже: «Єней, встань, воскресни». Угу. І я, як читав, так плакав, сльози заливали мої очі. Господи, оце є натуральна дорога. Я недавно в Естонії був, зустрічався із лідером, який був там пастором в Естонії, в Таліні, в Олівісте, коли Бог дав велике пробудження. Пастор Рейн. Пастор Рейн. Був у нас в ефірі також. Вже більше 90 років. Да. Він так плакав, він так молився. В нього 3 години бесіди тільки про Господа, про Божу благодать, про Божі чудеса. І він розказував, коли влада зібрала всі церкви, всіх пасторів і сказала, для того, щоб краще вас контролювати, у нас є велика церква Олівісця, яка має 160 метрів висоти, сама велика в Європі. І якраз навпроти будинку МВД, будь ласка, всі ходіть сюди, а всі церкви позакривали. І всіх зігнали туди, щоб там 2000 людей поміщалося, вони зможуть їх контролювати, і не буде прогресу пробудження в Естонії. А коли брати зустрілися, зібралися, методісти, пресвітеріанці, баптисти, п'ятидесятники, харизматичні лідери, всі зібралися разом і кажуть, то якщо ми разом, то в єдинстві сила. Давайте будемо молитися, щоб Дух Святий прийшов. І як зійшов Дух Святий, і як почались пробудження, люди їхали з України, Білорусі, Росії, Азії, тисячами спали на підлозі, на вокзалах. Просто де могли, там займали місця для того, щоб попасти на цю молитву. Своїми очима я бачив, як люди кидали костилі, як люди прозривали, як Господь виправляв ноги, як люди звільнювалися від демонів, як Бог наповнював Духом Святим. Скільки чудес бачили мої очі персонально в Таліні, коли Господь давав цей час пробудження через естонське, як кажуть, пробудження. Але пастор Рейн сказав, ти знаєш, Славік, а що було основою для того пробуждення? Ми всі браття збирались і кілька часов говорили, у мене цей мінус, у мене тут проблема, мені потрібна допомога, я не можу справитися сам з собою, помолітесь. І каже, ми так освящалися декілька годин разом, і коли приходила святість, приходив Бог. І коли приходив Бог, тоді така сила Божа діяла. І коли стояли в черзі, навіть жінка Лаура, на якій було помазання Боже, і стоїть чоловік один із Тернопільської області, мені здається, і він йде на костилях, нога у нього підвішена, він не може ходити. Іде за декілька метрів, підходячи до неї, вона тільки підняла руку, навіть не молилася, і сказала декілька слов, Господи! І в той момент сходить сила Божа, він кидає костилі і починає скакати. Господь уздоровлює його на моїх очах. Це просто чудеса, які Бог дав. І сьогодні він каже, для молодої генерації треба шукати Бога, молитву і Слово Боже. Коли я почав проповідувати, мені було 14 років, я звернувся до пасторів, дайте мені Біблію. Пастор Олександр каже, Славік, у нас тільки 5 Біблій на всю церкву, 300 людей, немає Біблії. Я їхав в Вільнюс, в Ригу, в Талін, я шукав цих туристів, які приїжджають із Скандинавії. І в кінці кінців я отримав Біблію. І коли я отримав цю Біблію, я цілував цю Біблію. По 4 години в день я читав Слово Боже. Тому то сьогодні, як почну цитувати, то можу цілий день і цілу ніч говорити із пам'яті, від серця, тому що я 4 години проводив зі Словом Божим. А сьогодні молодої генерації запитається, скільки років Ізраїль пробув в Єгипті? Не знаємо. Ясно сказано. А скільки років було Ною, коли почав будувати ковчег? Не знаємо. Тобто елементарні деталі з Біблії, не знаю чому, Біблію в церкву не носять, її не читають і часу не проводять зі Словом Божим. А це є катастрофа, це є проблема. Славик, я проповідував, мене русський язик, тебе український, я проповідував у себе в церкві, ти якраз от в точку попав. Я говорив о том, що в нашому поколінні
Я говорю, в нашем. Мое поколение, это я уже ближе туда, чем оттуда, откуда я выходил. Потому что разменял 60, Славик. Я тебя догоняю, кстати, уже. На пятки наступаю. И у берега земного мне уже ближе. По возрасту. В нашем поколении отношение к этому слову совершенно другое. Я говорил на тему почитания этого слова. И говорю, я никогда себе не позволяю ни в машине, ни дома, тем более ни в церкви, вот такую картину. Взял вот так воду и поставил. Тем более навалить ключи сюда, навалить стакан с кофе, бросить на пол и сидеть. Говорю, я никогда... Почтение, почитание этого слова, оно дает любовь к этому слову. Не имея почитания к Слову Божию, не будешь полюбить Слово. Потому что молодой человек говорит, вы, старшее поколение, любите, любите. Вот с чего начинается любовь? Я говорю, с почитания Слова. Если ты не будешь почитать это Слово, ты не будешь его любить. Славик, это то, чем наше с тобой поколение, и тем более поколение наших родителей, отличается от современного поколения. Я поймал себя на мысли, вот говорю как на духу, можно исповедоваться, Славик? Вот один на один и в прямом эфире. Я поймал себя, когда я несколько лет назад попробовал перейти чтение слова по домам, по вечерам, в семье, там, с айфона, я чувствую, что я, Господи, прости, тупею. Когда я вместо того, чтобы открывать, и я знаю, с какой стороны, как ты говоришь, написано, где что, визуально я уже знаю, ты мне сказал, или вот я тебе сказал, ты уже знаешь, оно написано, может, номер стиха не помнишь, но ты знаешь, это с левой стороны вверху, точно. И я когда поймал себя, что айфон, и я начинаю, Господи, прости, тупеть. О чем это говорит? Что все-таки, когда я читал историю успеха целого ряда знаменитых, так сказать, это может быть не самый блестящий пример, таких как известных филантропов в Америке, это и Илон Маск, это и этот Безос, основатель Амазона, и Баффет знаменитый, и Билл Гейтс. Все как один, я вот читал, все как один, они продолжают читать, они книги читают. А меня удивило, слушай, так ты же основатель этих программирования всего. Зачем тебе? Он говорит, оно остается здесь. Говорит, если Билл Гейтс говорит, человек, не читая книг, не читая печатных, он говорит, тупеет. Когда я поймал себя на мысли, это подкрепление твоих слов, что отношение твое к слову, любовь к слову, оно дало свои результаты. Я не с тем, чтобы молодые люди выбрасывали электронные версии Библии. Я не с тем. Но все-таки мы отдаем предпочтение печатному. Ты согласен со мной или нет? О, да. 100%. Я думал, ты возразишь. Ты скажешь, молодая генерация требует... Славик, смотри. Вот ты говоришь, что все-таки мы отошли от первоисточника, от основ, отошли. Но смотри, не думаешь ли ты, такой вопрос задам, не думаешь ли ты, что такая обеспеченность и такое благосостояние, которое мы имеем, в Америке особенно, оно вытесняет вот самое основное, вот это вот святое, духовное, вот богобоязненное. И туда же пошло наше общество американское, туда же пошло. Почему, як тревога, говорят, то до Бога? Вот почему? Когда гонение, когда недостаток, когда притеснение, только мы рвемся к Богу, мы стремимся к Богу, как-то жаждем Бога, ищем Бога. Когда холодильники наполнены, машины заправлены, гаражи, так сказать, тоже это загружены машинами. Слушай, зачем нам Бог? Я вчера беседовал с отцом, и я дам тебе слово.
его племянник, моего отца племянник, это мой двоюродный брат. Мы молимся, чтобы они пришли к Богу, живут в Харьковской области, они где-то там под обстрелами. И вот при встрече с моим отцом, отец говорит, сынок, ну, называй его, племянник, говорит, ты ж приди до Бога, твои ж, так сказать, родственники были христианами, и твой дедушка, и бабушка, родственники. Он, а говорит, зачем мне Бог? Прямо говорит, отец мне вчера вечером, говорит, я все имею, какой Бог, говорит, о чем вы говорите, дядь Миша? Думаю, вот это да, тебе слово, Славик. По вопросу благополучия и благосостояния и нужды есть два понимания, два стандарта. Первый, апостол Павло каже, я умею жить и научился жить во время благополучия. Я умею жить и в скудости. Тобто були різні періоди. В один час, коли в Єрусалимі був спокій, все було в достатку, написано, і церкві умножались. І при утішенні Духа Святого. Духа Святого. Да. Умножались. З другої сторони, були переслідування. Люди також умножувались. І дуже багато в церквах їх збільшувалося, тому що були переслідування. Подивитись зараз в Китаї, більш як 1,5 мільярда населення, десь понад 100 мільйонів, які знають Бога. Але там немає тої волі, про яку ми знаємо. З другої сторони, Америка є країна благословіння, і Бог чудово благословив цей край, і не було такого переслідування, яке було в інших країнах. Ми знаємо це з історії. І в той же самий час християнство піднялося на дуже високий рівень. І християнство зробило свій вплив на цивілізацію, на моральну сторону, на християнські цінності, на сімейні цінності і заложило фундамент не тільки в Сполучених Штатах, а в інших країнах світу, тому що інституція і шлюбу, інституція брака і інституція сім'ї, вони йшли від кодексу, який був закладений в Конституції Америки на основі Біблії. Але дивлячись, що сьогодні робиться на землі, дивіться, який маленький такий парадокс. По-перше, сьогодні хтось є, має все в достатку, хтось не має. Але люди чомусь воздихають. От подивіться, забралася радість. Такий еталон, або, я б сказав би, не фатає такого щастя, гормона, щастя, гормона радості, коли люди веселі, коли вони щасливі. Все мало, мало, хочеться більше і більше. Інфляція поїдає, ціни зростають, ситуація змінюється, прес величезний, депресій багато, молодь тянеться десь заспокоїти себе. Але в той же самий час, дивіться, немає ні радості, ні спокою, тому що люди відходять від істоків Біблії. Я в останній час дуже уважно вивчав пророка Малахію, і в деяких моментах, коли я говорю про це, кажуть, можливо, це зарізко, але я хочу повторити, Малахія каже, я Господь, котрий начну проклинати ваше благословення. Проклинати ваше благословення. Це ж не наше благословення. Це Боже благословення, бо все, що ми маємо, це Боже, так, що Він дам. Ми прийшли сьогодні ні з чим, і ні з чим підемо в небеса. Але Бог все нам дав, це Його. Але каже, я начну Його проклинати. Чому? І далі ми читаємо Малахії. За то, що ви не воздавали мені славу. За то, що ви не прославляли мене. І написано в Біблії, що Господь відкрився нам, язичникам. Для чого? Щоб славили Бога. Бог відкрився язичникам, щоб славили Бога. А де та слава Богу? Зайдеш в церкву, брати і сестри, слава Богу. Угу. Алілуя. Угу. Ні молитви. Гарячої ревної молитви. Я пам'ятаю, брат Конан, колись на Волині у нас було зібрання, і гаряче так було, і я мокрий вийшов, проповідував. Я беру раз стакана з водою до рота, а він раз мене за руку. Я говорю, я хочу пити. Каже, а ти Господа подякував за стакан води. Якщо ви хочете побачити, шановні глядачі, як люди живуть, поїдьте в Африку. Коли за нами бігали сотні хлопців, дівчаток з опухлими животиками, не хватає їжі. Поїдьте в Індію. Подивіться наші холодильники, ми маємо все. Бог нам дав все на американській землі, абсолютно. Подивіться в Індії, скільки багато прокажених, скільки багато бід і проблем. На землі 2 мільярди людей не мають чистої води, щоб попити.
А від води залежить весь організм, яку воду ми п'ємо. 2 мільярди – це яка, який процент в співвідношенні немає чистої води. А де, слава Богу, за це все? А тільки нойзі, все не так, щось не то, і все мало, і люди все тягнуться, і хочеться. Тому-то я хочу звернути зараз не на ті моменти, аспекти нашого життя, в яких ми живемо зараз, і допустимо, ціни в Каліфорнії, і ціни в нас в Джорджії. Це в 2 рази. Тому-то ми запрошуємо Каліфорнію, якщо ви хочете десь приїжджати, то приїжджайте до нас до Джорджії. Ми там маємо церкву гарну. Кстати, от о церкві ми зараз і поговоримо. «My Church» називається, «Моя церква», іменування церкви, яка почала своє служення і розвиття 2 роки назад, я так розумію. Ну, менше. Менше навіть. Ты являешься старшим пастором также церкви, кроме той нагрузки, которую ты несешь по роду своего служения международного. И я так понимаю, народ прилагает спасаемых к церкви. Вы начали с нуля, с нескольких семей, и ты приглашаешь не только членов церкви, но также лидеров церкви, помощников тебе необходимо иметь. Я помню, когда мы прилетели в Сполучені Штати, а тоді якраз був розгар служінь, евангелізації. І в Нью-Йорку ми висадилися, як кажуть, приземлилися. Я тримаю 6-ту дитину, маленького Славіка на руках, 10 місяців. Наташа була в положенні 7-ю дитиною. Ми в Сіетлі прожили 4 місяці, і я знову вертаюся в Україну на 2 місяці. Для того, щоб там проповідувати. Зробив спеціальний такий паспорт, де можна було подорожувати, і поїхав в Україну назад. Мене все тянуло. Весь час їздили, проповідували, щоб спасалися люди. І за цей час дуже багато Господь допоміг зробити. І дякуючи Господу за американську землю і американських спонсорів, які допомагали в багатьох проєктах. І в місіях, і в служіннях, і в церквах, і в союзах. І в Америці також прийшлося бути на різних посадах. І президентами союзів, і пастором однієї церкви. Єпископське служення. Да, дуже багато всякої роботи. Радіо, телебачення в Україні. Потім різні конференції в багатьох країнах. Подорожував, служив з Рейнхардом Бонкі. Він був мій ментор. I learned from him a lot, you know, because I love his spirit, I love his vision, you know. He was on fire. He always invited me to go with him to Africa. We were preaching together in Germany and in Finland and America and Ukraine in different places. Рейхард Бонкі, he's in heaven now. Але коли ми починали тут працю в Америці, я пам'ятаю, коли ми приїхали в Сіетлі, у нас була перша така братська бесіда. І пастора зібралися, і я горів, тому що я був директором по місії і евангелізації в Україні. І в команді моїй були заступники, команда наша була, працівники були, ми разом працювали. І в мене таке видіння, і це на Америку. А вони кажуть, сядь, тихенько, посиди, це Америка, це тобі не Україна. Ех, мене ревність брала. Ми починали організовувати перші евангелізації, тоді Павло наш покійний, і з моїми братами Радчуками разом починали організовувати евангелізації, молодіжні конференції, по 2, 3, 5, 7 тисяч людей. І 10-річчя еміграції в Сіетлі було, я був головним спікером там. І дуже багато зібрань, і з Бонкін проводили, і з іншими братами. У нас було великий рух був серед молоді. І дуже багато лідерів в той час піднялися, вони зараз пасторами в Америці, молодіжних лідерів. Тому що ми акцентували на проповідь, на дії Духа Святого, на пробудження, на те, щоб молодь знайшла Господа. І вони зараз встали. І тато наш займався молитвою, і ми проводили зібрання евангелізації. Було єдинство. Єдинство між братами. Пізніше наші ці деякі менші браття, так сказати, або заступники наші, піднялися. Деякі стали лідерами. І все. Це моя територія, це мої контури, це мої кордони. Don't touch. Все. І пам'ятаю, тож ми ж тут були разом з моїм братом Пітером до пандемії, коли ми планували велику евангелізацію робити в Сакраменто. І брати, а зачем нам евангелізація? В Сіетлі, а зачем нам евангелізація? В Орегоні, а зачем нам евангелізація? Раз пандемія прийшла. Все, і не можна було зробити. Навіть збиратися не дозволяли. І що? Брати сказали, ні. А ми хотіли, ми планували, ми рухалися в тому напрямку. Я в Ізраїлі був 36 разів в моєму житті, і дуже багато ми там працювали, і церкви відкривали в Ізраїлі. І одного разу підходить до мене один із лідерів американських і каже, пастор Славік, you did a lot for international. Знаєте, 100 країн навідати, це вже ж немало, і працювати. You have to do something in America.
І коли я пам'ятаю, повернувся, тоді запропонували один будинок такий придбати, де можна було молитися, десь до 280 людей поміщається. От, я говорю, в нас немає зовсім грошей, я проповідую якраз в Лос-Анджелесі, в американській церкві. Але позвонив до Рейхарда Бонкі. І слава Господу за серце Рейхарда Бонкі, який сказав Славік, I will help. І допоміг придбати це здання. І з Божою допомогою ми маємо цей будинок, нічого не треба платити. І прийшло на серце таке розпочати серед американців на англійській мові зібрання, дасть Бог, будемо скоро починати, і серед слав'ян, які також і приїжджали, і переїжджають, тому що багато із West Coast, вони тягнуться на East Coast, але вони Атланту не знають. То ми відкрили церкву, така гарна група прославлення, декілька пасторів є, але нам треба молоді пастора, нам треба на українській мові, на російській, на англійській мові, нам треба гарний брати і сестри, які можуть співати worship team, і хто може медіа займатися. Є вільні кошти для того, щоб можна було навіть фінансово підтримувати таких лідерів, хто може звернутися до нас. Церква називається My Church. Я інколи, як буваю на зустрічах або маємо бесіду, в якій ви церкві? My Church. Ну, we understand. My Church. Ну, твоя церква. Але як її ім'я? My Church. Ну як зва? My Church. Христос сказав, і то написано, My Church Jesus said. Ми додали, My Church Jesus said. Ісус сказав, мою церкву я засную, а і організую, відкрию, і ворота покольні не здолають. Так Господь сказав. Славік, там є телефон? Зараз на веб-сайт можна вийти, зв'язатися. Хто хотів би приїхати разом, служити Богу, і сім'ї, молоді. Ми запрошуємо, нас роботи більше, ніж в інших місцях, тому що дуже розвивається наше місце, і в тому місці, де ми живемо, в Вудсток, по New York Times публікації, на друге місце вийшло по Америці. Дуже багато людей переїжджають. За останні два роки, напевно, 400 тисяч людей переїхало до нас. Вудсток? Так, да, до нас. Дуже багато. Такий девелопмент, дуже багато будується сабдивижнів, нових людей багато переїжджало, багато роботи є. Тому-то запрошуємо, хто із християн бажає разом служити Господу. Welcome до Атланти. Атланта – це нове, красиве місце. Номер один аеропорт в світі. Немає більше, як в Атланті. От, і дуже гарні школи, тому що дуже багато віруючих. Називається Bible Belt. І дуже багато християн. Ми разом і дружимо з різними церквами, з пасторами. У нас гарний друг Дженсен Франклін. Я його не один раз запрошував в Україну, їздив з нами. І він допомагав в українських проєктах. Так що слава Господу за всіх лідерів, які там є в Джорджії. Кстати, для тих із наших зрителей, яким тісно в церкві, церква на цьому берегу, це Каліфорнія, Орегон і Вашингтон, вони переповнені. І многим із проповідників і лідерів дуже тісно, тому що йому приходиться проповідувати раз в півтора місяця. Я знаю церкву, где из-за количества проповедников очередь приходит через полтора-два месяца. А когда тесно в церкви, тесно, особенно в лидерском составе, тогда всякие болезни возникают в среде, правда? Потому что тесно. Ты рядом, он рядом, она рядом, все лидеры, и нам тесно. Поэтому, если вам тесно, Славик, у вас пока не тесно. И я благословляю вас именем Господа Иисуса Христа, чтобы вы действительно могли там найти место. У вас тесно, но в этой церкви, моя черчь, еще не тесно. Поэтому я присоединяю к Славику. Славик, если бы я не был занят, зная тебя, если бы я не был занят в этом служении, наверное, мы бы с тобой вместе трудились там, в вашем регионе. Мы начали навчання української мови дітей, навіть американців, тому що багато дітей не розуміють, але хочуть вивчати українську мову. Тому що якщо люди знають українську мову, вони знають російську, да, польську, да, білоруську. От, і ми почали навчати. Друге, є музикальні у нас навчання, тобто навчають музиці і співу. І дуже великий потенціал зараз в праці там є. І багато є роботи духовної. І якщо хтось слав'ян бажав би мати і служіння, і працю, і серед дітей, і серед молоді, і вести Інстаграм, чи Фейсбук, чи телевізійні програми, то навіть може бути супорт від церкви, тому що церква виплачена, і Бог дав нам можливість разом служити. Також ми будемо починати на англійській мові.
тому що американці дуже багато, які стукаються кожен день у двері і шукають, чи є у вас тут церква. А ми відповідаємо, it's not yet. American church will be very soon. Така ситуація. І, кстати, ціни на жилье, на недвіжимость менше, ніж в Каліфорнії. Да, дешевше, багато дешевше. Пусть Бог благословить. Славик, я вспоминаю історію. Вже пройшло 30 лет. Я помню, ти сидів в центрі Сіатла, на второму этаже у мене. І один із перших вопросов, которых ти мені задав, говорить, можна ли відкрити в Америці Good Samaritan? Ты задал вопрос, потому что на то время Билли Грейм имел Good Samaritan. И ты говоришь, не будет ли это контрадикт, не будет ли это противоречить, разрешат ли нам сделать название Good Samaritan. Ты не помнишь мой ответ? Много событий и воды утекло с тех пор. Но я говорю тебе, Славик, в Америке все возможно. На это никто не посмотрит, я говорю, за исключением того, если Good Samaritan Билли Грейма имеет трейдмарк. Если они зарегистрированы как трейдмарк, то есть, поэтому, зная тебя, глядя на тебя, ну, ты не слоудаун. Вот 30 лет спустя, я помню, как ты горел с первых дней появления твоей семьи в Америке, горел в хорошем смысле этого слова, Славик, ты не слоудаун. И я так понял, пока не собираешься. Хотя, помнишь, Христос отправил учеников в отпуск? Поэтому я тебе обычно на Новый год, я тебя, помнишь, как я всегда рекомендую на каждый Новый год, чтобы ты находил время для отдыха, потому что этот храм, он требует отдыха также. Поэтому пусть Бог тебе благословит. С тех пор, 30 лет, впервые, когда я встретил тебя, я вижу, что Бог благословляет тебя. И есть сильная сторона в тебе, то, что ты, имея, это то, что я заметил. Имея какие-то где-то недостатки в каких-то там проектах своих или какие-то ошибки, ты находишь силы в себе и мужество. Ты можешь сказать, и я это слышал, я извиняюсь. То есть или там не получилось то, или там я то проглядел. И это сильная сторона служителя. Это сильно. Из-за этого Бог тебя благословляет, Славик. Потому что некоторые из нас, имея какой-то статус служения, мы ходим всегда с расправленными плечами, знаешь, имея за плечами, может быть, стаж уже такой, мы себя вот пальцы, как говорится, веером. Вот. Твоя сильная сторона, Славик, я тебе так один на один скажу, и некоторые в прямом эфире, это не только я знаю, это из моего окружения все знают, что ты humble. Humble guy – это humble guy. Переведи на русский. Humble guy – это… Смиренный хлопец. Вот, смиренный хлопец, да. Поэтому пусть Бог тебя благословит, Славик. Значит, пастор Юрий, вопрос в чем? Если я что-то обещаю, я исполняю. Многие говорят, не нужно писать документ с подписью. Да, достаточно скажи только слово. Да. Я это делаю. Друге, Володимир Франчук, який писав книгу «Просила Росія дождя у Бога» і багато інших. «Небо чужим не буває», він про імміграцію в Південну Америку писав. При зустрічах він казав так, Славік, ти єдинственний чоловік, який, будучи на високому посту, ніколи нікого не топив, не унижав і не пускав вниз. Ти всіх подимав. Будучи пастором, я інших рухав на епископів. Я давав можливість, я бачив молодих лідерів, я витягую, йдіть вперед. Чому? Я розумію одне. Вся слава належить Господу. Перше. Друге питання. Одного разу, коли Франклін проповідував, я сидів на першій лавці і плакав. Він сказав, сьогодні такий тиск на всіх лідерів, і з дистанції в Америці пастора сходять 55 років. Тому що не витримують всього. І тільки до фінішу із сотні доходить тройка. Троє лідерів правильно закінчують. Головне – правильно закінчити. Закінчити свою місію, закінчити служіння, закінчити працю і дійти до фінішу правильно. От дивіться, що трапилося в Ханаані. Коли вони, євреї, жили в Єгипті, вони були рабами і їхні діти. Перейшли в пустиню Саудовської Аравії, там подорожували. Підійшли до Йордану, перейшли через Йордан. Бог через Моїсея чітко дав орієнтацію
і розпорядок, і планіровку програми, стратегію, де хто буде жити, де у кого буде яка земля. Від Єгипту аж до самого Євфрату. Вони зробили це? Ні, не зробили. Коли вони перейшли, і коли вони забрали цю землю, яка їм належала, і поселилися там, то після того Ісус Навин збирає їх всіх і каже, «Якщо ви хочете служити богам амореїв, котрим служили ваші отці за рікою, або богам, котрим служили в Єгипті, служите. Но я і дом мой будемо служити Господу». І стоїть запитання, чи треба в цей момент історичний, коли вони пересікли цей, перейшли Йордан, і вже знаходяться в обітованій землі, чи треба йому говорити такі слова визову? Ви кому хочете, тому служити. Але я і дім будемо служити Господу. Чому він так сказав? Чому? Тому що так трапилося, що коли батьки були зайняті війною, приобретінням земель, коли батьки були зайняті захопленням цих територій, менеджментом, устройством, вони забули молоду генерацію. Коли батьки наші переїхали в Америку, подивіться, батьки мови не знали, їм було трудно. Як вони приїхали в 40, 50, 60, їм було трудно вивчити мову. Вони лайсенса не скоро отримували. Діти, молодь, вони швиденько рванули. Мова, інтернет, система, культура, школа, все. Мали великий вплив на молоду генерацію. І тут-то треба було б забити колишки, взяти дещо від американців, від тих емігрантів, які колись емігрували, узнати, яка у них трагедія трапилася в житті, і заложити такий фундамент, щоб молода генерація, навіть із культурою, навіть із прославленням, яке пізніше вже прийшло, і з новими навиками служіння в Америці, вони могли зберегти ідентичність і свою структуру, і бути в своєму соку. Тому що вони прийняли від Господа і від батьків те, що американці давно загубили, можливо. І їм треба це все тримати. Але батьки цього не зробили. Лідери цього не зробили. Кожен лідер, кожен пастор, вони старався хватитися і триматися за своє служіння, за свою працю, за свою місію, за свого портфеля, як кажуть. Я пам'ятаю, коли я був ще суперінтендентом наших церков в Америці, я приїжджаю в одну церкву і говорю до братів, до сестер, до пастора, у вас 800 людей, чому ваш пастор працює? Можна взяти його на фінансування, на підтримку? А він каже, ні, я не хочу. А брати деякі з його команди кажуть, він готовий свої гроші ще платити комусь, аби тільки не бути на фінансуванні церкви, щоб церква не ставила вимоги до нього, і щоб потім йому не сказали бай-бай щоб від його не служіння, з'їли. Щоб не зняти його від церкви. Да. Тобто він готовий сам платити свої гроші для того, щоб залишитися пастором. Не так треба було пробити. Потім в Америці пішла така хвиля – мега-церква. Мега-церква, коли вже там є від 500 і 1000, 2000. Мега-церква, пірамідна система, до пастора не достукатися, величезні церкви. Вони неефективні. Там немає сімейності. Там немає можливості спілкуватися, один одного знати. А то приходить церква, а ти звідки, а ти звідки, а є ця церква, а ти звідки. Навіщо мега-церкви? Вони неефективні. Вони не мають один раз в місяць, один раз в півроку робіть великі зібрання, а потім... Робіть менші зібрання. 300, 400, 500 людей – це максимум. І це дуже ефективно. Так же зараз дійшли всі. Пандемія що зробила? Пірамідну систему зруйнувала. Все. Немає пірамідної системи. Зруйнувалася. І зараз багато американців загубили до 30% своїх людей, тому що мега-церкви не були ефективними. Зараз думають, як організовувати знову домашні церкви і починати з мінуса і з маленьких церков. Но це неправильно. Нам треба було триматися євангельського вчення і братам думати за молоде покоління. Я не один раз пропонував 4 напрямки серед старшого покоління, середнього покоління, молодого покоління і американської ідентичності, щоб ми могли на англійській мові що зробити. 4 напрямки, які були разом у унісоні. І через те у нас була така ідея, і я вложив таку ціну, платив таку ціну організувати федерацію, коли ми брата покійного Саєнка мали конференцію, і зібралися всі, навіть харизматичні лідери були, для того, щоб було єдинство. І що пізніше? Розкидали все. Це мій берег, це мої вівці, це моя. У Господа нема такого. У Господа єдна, одна єдина церква. І американська, і українська, і азіатська, і польська, і японська, і китайська, африканська. Вся одна єдина церква. Там не буде дві церкви.
І нам треба вмістити, полюбити, зрозуміти і культуру, і навики, і їхнє служіння, все. А в нас так, суд, то не мій, не приближайся, ти не звідти, я тебе суджу, я не розумію. Та де прийде пробудження? На сьогоднішній день треба всім смиритися перед Богом, просити, щоб Господь змилувався над нами, над Америкою. Бо Біблія не каже, що якщо Конгрес, там Сенат чи Білий Дім, Біблія каже, «Єслі мой народ, котрий іменується моїм народом, начнет молитися ко мені і каяться, тогда я, Господь, услышу». І що? Ісцілю землю. Через те сьогодні Бог дивиться, де його церква. Все буде крутитися навколо церкви, як сьогодні крутиться навколо Ізраїля. Прийшов той час, що нам треба, як ніколи, більше часу дати для молитви і для Господа. І ще, пастор Юрій, коли я читаю пророка Малахії, я там знайшов 12 ізюмінок. 12. Сама остання ізюмінка, коли я, Господь, поверну серце батька до сина, матері до дочки, коли Дух Святий зійде, як в духі Ілії. Але ще є один такий момент. Каже Малахія, «Отдайте всі десятини дом хранилища». Деякі говорять, це ж гроші, все тільки за гроші йде. Ні, я дослідив. Христос сказав, не 12 часов в день, тобто 12 годин в дні, так? 12. Далі. Ми читаємо і дивимося, скільки рахуємо. Людина тратить на роботу в день, на сім'ю, на відпочинок, на все. І я порахував, що десятина – це одна година в день. По Малахії віддайте Господу. Я порахував 365 днів, це 365 годин. Можете уявити собі, поділіть на 8. Скільки це днів? Це порядка більше як місяць часу. В молитві. В молитві, в Біблії. Дайте годинку часу, десятину для Біблії. Побути з сім'єю, помолитися, поспівати, поспілкуватися, постояти на колінах, пошукати Господа, чи стоя, підняти руки, кричати до Бога, дякувати Господа за все, що є. Одну годинку дайте десятини. І каже Господь, чи я не вилью потоки благословіння на вас. Але ми не зрозуміли. І Малахія каже, через те Господь буде проти вас, тому що ви, жертвенник Божий, закриваєте і не даєте можливість на жертвеннику приносити служіння. Краще би вам закрити двері, ніж це ви робите. Так як проспали два мужі Аарона, два сини, цей вогонь Божий, і прийшов вогонь чужди, який вони запалили. Так що сьогодні такий час, вау, нам треба шукати Бога як ніколи, молитися як ніколи, і особливо за сім'ю. Ми також молимося в проломі за кожного сина, за кожну дочку, за дітей, за внуків. У тебе 18 внуків. 18 внуків. Поки що. Славік, такий вопрос. У нас осталось, смотри, 4 минути. Смотри, як время йде. Як ти реагуєш на критику в свій адрес? Чим визван мой вопрос? 15 років назад ти забив цю історію. Я був свідетель, коли один из известных служителей нашего с тобой возраста очень грубо и некрасиво, прям невежественно, как невежда, поступил по отношению к тебе. И я внутри сжался. Думаю, какая реакция будет Славика? Зная свой характер, можно исповедоваться? Я бы не промолчал. Слушай, твоя реакция меня удивила по сегодняшний день. Он поступил некрасиво, не по-христиански, не по-библейски. Поступил грубо. Поступил, чтобы я чуть-чуть не сказал грубее это слово. Но твоя реакция, вот, меня по сегодняшний день... За кадром я тебе напомню этот случай. Как ты реагируешь на критику? Абсолютно ніяк. Абсолютно. Справа в тім, що, по-перше, я знаю, в кого я увірував. Я маю Господа в собі. Я нікого із братів не унижаю, ні на кого не нападаю, ні в кого не позичаю. А даєш наоборот. Ні в кого не позичаю, ні в кого не забираю. Да. Окей? В церкві дебошири не роблю. Проти пастирів не йду, проти віруючих не йду. І не говорю. Не говорю. Все, якщо вони говорять... Їх проблема. Та їхня проблема. Нехай собі говорять. На Христа говорили, ой-ой, що. Головне, Славик... Головне всім прощати і йти вперед. І хранити свій сосуд в честі і в істині.
это сильная сторона любого служителя. Не позволять себе, если он себе позволил, ты понимаешь, что с твоей стороны или с моей стороны, я себе не могу позволить то, что он позволил. И это сильная сторона. Это слабая сторона, если бы ты так отреагировал, что ему бы там места не было, где мы стояли. Но ты отреагировал как христианин, и для меня это хороший урок, Славик. Я тебе так говорю, как есть. Почему я и задал вопрос, как ты реагируешь? С тех пор что-то изменилось или нет? Или ты так же? Я кажу, поляки, мені всичко єдно, що говорять люди. Головне, що Бог сказав про мене правильно. Він сказав: «Сатана, а ти обратил ли внимание на раба моего Ива? Нет такого, как он». Оце правильна характеристика Бога. А люди є люди. Я бачив дуже багато людей. Скільки людей після гарних зібрань, коли Дух Святий сходив, і люди каялися, підходили до мене. Не один раз, це десятки. Преславик, простите, пожалуйста, а я столько на вас говорил, а я звонил, а я столько в интернете писал. Простите меня, я ошибку допустил. Меня сатана попутал, простите меня. Я говорю, я же давно простий, ніколи нічого немає. God bless you. Славик, окей, на закінченні декілька хвилин. Да. Окей, first of all, I want to say thank you very much for your ministry, Pastor Yuri. Thank you very much for Impact. Thank you very much all people for watching these programs, because you know, Impact need your help. Pray, if it is possible, please support this ministry, because this ministry reaching unreached people also, and so many people watching these programs. And I know, and I'm asking, I encourage you. You will be blessed. Please stay together with this ministry. Пожалуйста, если у вас есть возможность, хоть чем-то поддержите.